Реабілітація спортом після онкохвороби. В одному з фітнес-центрів Кропивницького почали тренувати жінок, що побороли рак молочних залоз. Кропивничанка Ніна Дерев'янко нині на стадії одужання. Замикатися при цій хворобі ні в коєму разі не можна. Не можна. Треба бути серед людей, треба займатися спортом, треба себе реабілізувати. Нас сюди запросили, була така акція безкоштовна. Ми з великою радістю прийшли сюди, ходимо сюди. Це нам дуже-дуже потрібно. Тренування починають з розігріву. Після – кругові вправи з власною вагою. В кінці – розтяжка. Але у порівнянні зі звичайним фітнесом в цій групі менше навантаження. На деяких тренажерах людина повинна працювати з більш-меншою амплітудою, тобто не так, як всі, рівно стільки, як він може, тобто своєю силою. Фізичні вправи під час реабілітації після раку корисні, підтверджує лікарка онкологічного центру. Головне – не перестаратися. Відносно сильних навантажень, я вам скажу, що пацієнтам взагалі їх не можна виконувати. І тренажери – це також дуже специфічне фізичне навантаження на організм через те, що ви ж розумієте, з якими хворобами, з якими діагнозами стикаються люди у онкодиспансері. Саме тому фізкультура і фізичні навантаження підбираються в індивідуальному порядку. Тому радить реабілітацію проходити в спеціалізованому центрі, адже з пацієнтами тут працюють медики. У нас є кімната ароматерапії, ми пропонуємо пневмомасаж, це здебільшого, не здебільшого взагалі для пацієнтів мамологічного відділення, з мамологічними особливостями, група психологічного розвантаження і, звичайно, зал, де ми зараз якраз знаходимося, лікувальної фізичної культури. Але якщо пацієнти не бажають займатися в лікарні, а ходити в звичайний спортзал, радить отримати детальні рекомендації у лікаря. Тренування у фітнес-центрі проходять тричі на тиждень, в онкоцентрі заняття з реабілітації проводять щодня. Хочу сказати, заспокоїти всіх жінок, що онкологія – це не вирок, це всього-навсього, це просто діагноз. Діагноз хвороби, яка лікується. Тільки треба у свій час проходити обстеження. Тому що чим раніше ми проходимо, жіночки, чим раніше проходять обстеження, тим легше лікується хвороба, получається більш ефективний результат. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.